На F-16 навряд чи буде якось допомагати у боротьбі з балістикою. Балістика – це наземні установки, які можуть в будь-якій точці спрацювати, випустити ракету. Проти балістичних ракет F-16 не може працювати. Може знищувати аеродинамічні цілі, також працювати по наземних надводних цілях. Поки що новин щодо F-16 таких немає, які б відрізнялися від тижневої чи двотижневої давнини, проходять підготовку. Знаєте, і льотчики, і наземний персонал на різних майданчиках. Географія цих майданчиків росте.